Ми з вами зараз знаходимося на набережні біля пам'ятника княгині Ольги. Верхня і нижня, а це третя набережна, яку ми побудували у 2006 році. Тут, як хто пам'ятає, раніше був такий косогор. Це ми все вручну вбирали. Дуже повезло нам, що тоді якраз воїнську часть розбирали, металоконструкції, швеллера. Нам, ми тоді, мер договорився, Володимир Васильович, і нам виділили от ці швеллера, всі, де ми їх вложили, тобто пустили в діло, одної набережної, другої, і туди, на сходинках до князя Мала. З 2006 року на цій набережній у парку Древлянський замінювалися лише деякі дошки та поручні. Сьогодні триває капітальний ремонт. Зараз ми міняємо цю набережну, одну дільницю напроти княгині Ольги. Вон, бачите, тут робимо типу йолочкою із дубової доски. І там альтанка теж на камені, ялинка. Далі будемо 70 метрів продовжувати до моста, продовжувати до мосту. 70 метрів, це по 3 метри ширини, будемо робити бетонний пол. Тут швеллера нормальні, положимо сітку, опалубку і будемо бетонувати. А то вже буде вічно, я так думаю. Великий срок пройшов вже, все-таки, коли 20 років. Воно вже прогнило, метал хороший, ми зробили повністю от ржавчини, пропітали спеціальним розчином, зробили ґрунтовку. Ну і зараз міняємо лаги і міняємо настіл. І будемо поручні міняти. Я думаю, що ті теж там поміняємо. І в нас вся та сторона, туди аж до князя Мала, буде зроблена. Далі майстер по благоустрою парку повів нас на іншу набережну, щоб показати, які роботи проводяться там. На набережні, яка виходить на міст. Так вийшло, що коли ми будували цю набережну, за ті роки, а це вже пройшло десь років 15, вийшло схил в одну сторону сюди до річки. Причину встановити таке, я думаю, що дерева великі росли корнями опори, трохи підтягнуло вода, і виклинення води зі сторони військкомату було в річку сюди, особливо в паводок, в весенній період, або в літній паводок. І вийшло так, що на десь 15 метрів він дав крен. Ми швидко це підняли це питання, значить, спасибі Коростенському кар'єру, допоміг нам 100 кубов камня виділив от, для цього будівництва. І ми зробили конфорси на 11 опорах. Розпочали ці роботи в минулому році, в цьому році закінчимо останню опору, от вона зробила, зараз опалубка стоїть. Подальшому ми проведемо її, зробимо оздоблювальні роботи. Залишиться зробити з цього камня упорний зуб, щоб він фільтрував, через його фільтрував, обратний фільтр фільтрував воду з сторони склону військкомата, щоб не було далі крена. За словами Олександра Федоровича, завершити роботи планують до кінця року. Майстер розказав, яка доля сходів, які постраждали від двох скинутих авіабомб 6 березня 2022 року. Все вціліло, окрім сходинок до князя Мала. Там 65 було сходинок, якщо висоту посчитати, точка коло князя Мала і внизу на скелі, то 10,5 метрів. І от ету там якраз дві авіабомби скинули. Сходинки всі знесло. Притому були бетонні осколки, летіли до больниці, поліклініки, всі окна були вибиті, тут, от тут ресторан. Долітало навіть до 7-ї школи. Якось так волна пройшла мимо моста. Хоча 4 ступені вирізали з тієї сторони через мост, туди в річку. Так вони і залишилися, і залишили. Ми її думаємо зробити з тієї сторони при виході, коли
екскурсія йде біля школи, танки, і тоді в скелі завершається екскурсія. Так ми зараз плануємо. Може, нам вдасться якийсь грант виграти. Бог я знає, тому що де не глянь, все кошти треба. Отже, сходинки там, де були раніше, їх вже там не буде? Ні. Буде до місця, де був взрив, ми там позасипаємося, ставимо камінь. Типа така, щоб була пам'ять негативна. Працівники комунального виробничо-господарського підприємства вкотре звертаються до громадян з проханням не смітити та цінувати результати роботи по благоустрою парку Древлянський та міста загалом.